Повністю оновлений швидкий руесець із більшою кількістю країн та спрощеною логікою пошуку, нові фактори експрес-аналізу, свіжий ренкінг банків та часткове відновлення роботи деяких важливих реєстрів, а ще волонтерський проект ViewControl і благодійний концерт. Про все це і не тільки розкажу в сьогоднішньому дайджесті. Поїхали! Спочатку хотів подякувати вам. Дякую. Вся команда ViewControl дякує всім, хто користується продуктами нашої компанії і допомагає боротися з окупантом та підтримувати відповідальний український бізнес. Ну, так, до слова, щодня, незважаючи на важкі часи, нашими продуктами користується майже чверть мільйона осіб. Серйозно. І це дуже нас надихає вдосконалювати їх і створювати нові. А ще раз дякую. А тепер, власне, до оновлення продуктів. Отже, зустрічайте оновлений руесець. Платформа повністю змінила свій зовнішній вигляд, стала простішою та зрозумілішою. Тут маємо одне поле пошуку замість двох, які були в попередній версії, та можливість вибору за юр та фіз особами, а ще фільтри для більш точної видачі даних. Окрім того, ми внесли маркування санкцій та пепів у результатах пошуку, аби спростити перевірку. До слова, у санкційні списки додані обмежувальні заходи Чорноморського регіону. І так, можна з упевненістю сказати, що в системі Руесец інформація про санкції є найбільш повною, ну, взагалі, серед всіх подібних агрегаторів. До країн, котрі ви можете перевірити, додались Польща та Грузія. Загалом їх уже 24, і кількість невпинно буде збільшуватись. А, до речі, які країни додали б ви в Руесец? Напишіть, будь ласка, внизу в коментарях. Між іншим, днями вийшло наше нове дослідження про санкції. Там наші аналітики порахували і дослідили списки обмежень до ворогів. Посилання внизу під відео. Читайте на здоров'я. Але і це ще не все, бо Руесец став швидшим і розумнішим, а час очікування при запиті пов'язаності скоротився більш ніж удвічі. Ну і результати стали ще точнішими і релевантнішими завдяки оптимізованій роботі штучного інтелекту. Так, він там є і він стає розумнішим щодня. А ще, якщо ви звикли до старої версії Руесец, завжди можете до неї повернутись, натиснувши на одноіменну кнопку. Друзі, всі наші досягнення стали можливими завдяки роботі великої кількості людей. Вони майже без спочинку і з самого початку повномасштабного вторгнення творять дива на поприщі відкритих даних. Це без перебільшень правда. І серед них дуже багато волонтерів. Всі ми разом з Міністерством оборони, НАЗК та іншими органами держвлади створюємо унікальні продукти, і ці продукти прискорюють нашу перемогу. Це теж без перебільшень. Тому якщо ви маєте можливість і хочете допомогти фінансово, долучайтесь. Ось QR-код, там більше інформації, і запам'ятайте, але я певен, що ви знаєте, що малих донатів не буває, бо важлива кожна гривня. Дякую. Йдемо далі. В системі ViewControl з'явились нові фактори експрес-аналізу, котрі спрацьовують, якщо компанія, яку ви перевіряєте, входить до холдингу або групи компаній, котра співпрацює з РФ. Ну от, до прикладу, ось ця компанія напряму не пов'язана із країною-терористом, але експрес-аналіз бачить зв'язок з рашистськими підприємствами через материнську компанію, а тому співпраця з нею несе щонайменше репутаційні ризики. Отак от. А тепер дещо шокуюче. Вгадайте, скільки діючих осередків партії політики донедавна налічувалось в Україні. Давайте я порахую до 10, а ви тим часом напишете відповідь в коментарі. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. А тепер відповідь 17. Я серйозно, 17. За посиланням під відео можна дізнатись більше, а ось всі вони у списку видачі ViewControl. Як ми це дізнались? Ну, просто ввели в пошуку партія політики. Спойлер, тих 17 осередків вже заборонено рішенням суду. Ми 21 числа про них написали, а вже 24-го суд зробив свою роботу. Ну, до війни не міг би навіть подумати, що так можна, правда? В модулі фізосіб теж є нововведення. Зокрема, блок судів отримав ранжування за кольорами, де червоний є критичним і вимагає звернути увагу на справу, оскільки особа з ПІП, котре ви досліджуєте, виступає відповідачем у кримінальному провадженні. Іншими словами, це обвинувачений. Оранжевий колір сигналізує про важливість вашої уваги, бо досліджуваний є відповідачем в процесі інших форм судочинства, зокрема адміністративного, цивільного чи господарського. Сірий колір свідчить, що особа з ПІП, яке ви досліджуєте, є позивачем або третьою стороною в процесі, незалежно від форми
судочинства. За потреби ви можете налаштувати видачу під себе. Дуже просто, бо раніше треба було гортати, досліджувати, а тепер все видно у видачі. Купа часу зекономлена. І це тільки найбільше оновлення, бо дуже багато було зроблено під капотом. До прикладу, санкції. Бо в U-Control завжди є актуальна інформація про них. Сьогодні ввели і сьогодні вони є в системі. Крім того, в U-Control ви можете ознайомитись із свіжим ренкінгом українських банків за перший квартал. І хочу сказати, що не всі вони зазнали втрат, а деякі навіть виросли. Посилання на ренкінг теж є внизу. А ще на початку червня U-Control провів благодійний концерт і зібрав трохи грошей для допомоги діткам, котрі постраждали через бойові дії. Ну, якось так. А якщо у вас залишились питання, пишіть внизу. А ще підписуйтесь на канал, аби не пропустити наші нові випуски. А на тому все. Віримо в ЗСУ, перемагаємо і перевіряємо з U-Control.